Мер Харкова Ігор Терехов відреагував на заяву губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова, який замріявся про приєднання Харківської області до російського регіону. Губернатор Білгородщини назвав найкращим способом розв'язання проблеми обстрілів приєднання до неї Харківської області. В свою чергу Ігор Терехов назвав це маячнею. Далі пряма мова мера Харкова. Тож, без перекладу, щоб расистам було також зрозуміло, що сказав Ігор Терехов. Что такое Белгородская область? Белгородская область исключительно воспринимается в Харькове как БНР. Тот бред, который он произнес, пусть он будет утешительным для него, скажу так. А то, что касается Харькова, Харьков самодостаточный город, Харьков украинский город, был, есть и будет.